Вітаю! Ви дивитесь інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. Наразі у Хмельницькому не курсують маршрутки. Усі тролейбуси працюють у звичайному режимі руху. Про це Суспільному сказав заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко. За його словами, від 4 квітня заборона на маршрутні таксі в обласному центрі діють відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 2 квітня 2020 року номер 255 в рамках посилення заходів карантину. Наразі в Хмельницькому у тих мікрорайонах, де немає тролейбусного сполучення, курсуватимуть спеціальні автобуси. Подробиці у сюжеті Анастасії Збродової. Тролейбусом, який курсує маршрутом 11А у Хмельницькому, діставався з вулиці Інститутської до центру Костянтин Грановський. Ні, не чекав, я знав, що не їздять. Тому я одразу йшов на 7А з певністю, що він буде, і все. Як ви вважаєте, взагалі потрібно таке обмеження робити, щоб маршрутки так не їздили? Так. Тому що це швидше закінчиться цей карантин. Це ще того, що буде дуже мало людей. В больших кількостях їздити тому краще так буде. Пасажир тролейбусу Владислав Варанюк розповідав, не знав, що від сьогодні не курсуватимуть маршрутки, та вважає такі обмеження на часі. Думаю, що на даний момент вже потрібно. Проїзний, будь ласка. Тому що дійсно ситуація в країні трошки збільшується, більше захворюваність і взагалі, що рахую, що правильно держава робить. Владислав вважає, тим, хто вимушений працювати під час карантину, відтепер буде важче діставатися роботи. Я думаю, що в тролейбусах буде більше людей, все одно ж люди працюють, а в місті Хмельницькому багато. Сьогодні ще його довго було чекати, я ще десь годину чекав тільки на Озерні. І зараз ще тут десь хвилин 30 чекаю. Тобто, трошки є. Юлія Полячко працює кондукторкою 13 років. Жінка розповідає, зранку пасажири питали, чому немає маршруток. З самого ранку взагалі було мало людей, а зараз то більше. Ну так, 17 чоловік положено, та як половину сидячих місць заходити в тролейбус. Ну, запитували, казали, що чекаємо, чекаємо, маршрутки немає. Я кажу, що на сьогодні щось відмінили маршрутки, то вже тільки тролейбусом добираються. Маршрут 11А розділили навпіл, каже кондукторка, аби розділити пасажиропотік. Тому що загружаються всі від Катіона і хочуть їхати на Озерну. Середні ці зупинки не мають куди вже заходити, через те поділили на двоє маршрут. Одні їдуть до Юності від Катіона, розвертаються її тут на Катіон, а другі від Юності на Озерну. З Озерної обратно на Юність і від Юності на Озерну їдуть. Юлія Полячко додає, у тролейбус не пускають більше від половини сидячих місць в транспорті та тих, хто без медичної маски. Людмилу Яворську до тролейбусу не впустили. Каже, пояснили, що вона буде 18-ю пасажиркою, а згідно карантинних обмежень у тролейбусі більше 17 осіб в салоні бути не може. Казали, що більше не можна. От я не знаю зараз, чи не йде туди. Я не знаю, як добиратися. Та я вже стою, мабуть, більше 40 минут. Заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко телефоном ситуацію прокоментував так. Тролейбуси працюють в звичайному режимі так само, як і працювали. Ті ж самі маршрути залишаються, в принципі, працюють поки що в нормальному режимі. Що стосується автобусів, то відповідно до постанови Кабінету міністрів 211, пасажирські перевезення заборонені, крім випадків регламентованих, ну, власне, цієї постанови. Курсують лише 5 автобусних маршрутів в ті мікрорайони, в яких немає сполучення з тролейбусом. Тобто це Дальні Гречани, Лєзнєво, Книжківці, Рожична і Дубово. Андрій Бондаренко додає, відповідно до постанови Кабміну заборонені регулярні та нерегулярні перевезення пасажирів автомобільним транспортом у міському сполученні до 24 квітня 2020 року. Анастасія Збродова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Окрім заборони курсування маршруток, в рамках посилення карантинних заходів від сьогодні в Україні діють і інші обмеження та заборони. Як розповів прем'єр-міністр Денис Шмигаль, забороняється, зокрема, виходити на вулицю без вдягненої маски або респіратора, збиратися поза квартирою більше як по двоє. Тут є виняток, якщо ви з дітьми. В парках можна гуляти лише з твариною. Не можна також відпускати дітей до 14 років на вулицю самих. Серед нових правил і обов'язкова двотижнева обсервація для всіх, хто повертається з-за кордону. Повний перелік заборон ви зараз бачите на екрані. Послабитися карантин, за словами прем'єра, може в кінці квітня, якщо кількість нових хворих буде зменшуватися.
За останніми офіційними даними, в області 10 лабораторно підтверджених випадків COVID-19, підозр на коронавірус – 7. Такі дані наводить обласний штаб з ліквідації надзвичайної ситуації. За вчорашній день на Хмельниччині з'явилися 3 нових підозри. Одна з Хмельницького, двоє з районів – Шепетівка та Ізяслав. За інформацією прес-служби Хмельницької міської ради, на ранок 6 квітня в міській інфекційній лікарні перебуває 30 хворих, серед них двоє дітей. Хворих з пневмоніями у інфекційній лікарні 18, у міській – 16, в дитячій лікарні – 6. За даними Центру громадського здоров'я, за офіційними даними, 6 квітня в Україні 1319 лабораторно підтверджених випадків COVID-19, з них 38 летальних. Загалом 28 людей вже одужали. Повторне лабораторне дослідження не виявило вірусу в організмі. Дослідження проводилися вірусологічною референс-лабораторією Центру громадського здоров'я України, а також обласними лабораторіями. Нагадаємо, позитивний результат експрес-тесту на COVID-19 не є підтвердженням діагнозу. Хворобу можна встановити лише на підставі лабораторного дослідження. Дунаєвецька районна лікарня, яка визначена як одна з трьох на Хмельниччині, що першою прийматиме пацієнтів з коронавірусною інфекцією, у разі масового поширення хвороби наразі не має достатньої кількості засобів захисту, апаратів штучної вентиляції легень та лікарів. Про це Суспільному розповідає головний лікар медичного закладу Володимир Крупко. Нагадаємо, в Україні Міністерство охорони здоров'я визначило 240 закладів для госпіталізації першої хвилі пацієнтів з COVID-19. Серед цих лікарень і 3 лікарні Хмельниччини – Хмельницька міська інфекційна лікарня, Славутська та Дунаєвецька центральні районні лікарні. У Дунаєвецькій районній лікарні, згідно даних Національної служби здоров'я України, є 244 ліжко-місця, з яких 30 інфекційних та 5 для ізоляції хворих. Працює 8 анестезіологів та 16 лікарів-інфекціоністів, терапевтів та педіатрів. У лікарні є 10 апаратів для штучної вентиляції легень. У Дунаєвецькій районній лікарні побувала і наша кореспондентка Неля Шпулак. Дунаєвецька райлікарня надаватиме допомогу хворим на коронавірус зі свого та навколишніх районів, каже головний лікар Володимир Крупко. Додає, для цього в лікарні розгорнуть додаткові місця. У нас є відділення, ви бачите, це інфекційне відділення на 30 ліжок, яке розраховано, яке обладнано і дихальним апаратом, і технічними умовами, обладнанням таким, що ми можемо надавати інтенсивну допомогу навіть в цьому приміщенні. Але разом з тим у нас буде ще розвертатися ще додатково 57 ліжок, всього буде 87 ліжок розвернуто. Це на базі палатного корпусу, де знаходиться зараз терапевтичне і педіатричне відділення. У Дунаєвецькій районній лікарні надаватимуть допомогу і важким хворим із COVID-19, каже Володимир Крупко. Ліжка інтенсивної терапії ми будемо мати в кожному відділенні, але реанімаційні хворі будуть знаходитися в нашому відділенні реанімації, де є централізована постача кисню, де є обладнання, де є відсоси, де є кардіомонітори. У самих важких хворих ми будемо класти в реанімаційний відділення. Медперсонал педіатричного відділення райлікарні, яке у разі потреби перепрофілюють на надання допомоги хворим із коронавірусною інфекцією, переживає через нестачу засобів індивідуального захисту, каже медсестра Вікторія Афіновська. Додає, проте звільнятися вони не планують. Дали нам халати, ці одноразові, маски давали, міська рада передавала маски, потім нас дівчата шиють наші маски. Все, кисневий концентратор у нас є, амбушка є таке для першої невідкладної допомоги. А засобів індивідуального захисту у нас мало. Їх треба багато, бо тому, що воно має мінятися, напевно, кожних пару годин. І якщо буде багато хворих, то їх треба цих захисту дуже багато. Особисто я не планую звільнятися. І дівчата так само налаштовані, просто переживають за захист. А скажуть жити в санстанції, прямо в санстанцію підемо, якщо, тому що додому вже не підеш, не будеш нести інфекції. Нам дали з мобільного резерву засоби захисту. Допомагають місцева влада та благодійники, які закуповують маски, бахіли та необхідне обладнання, продовжує Володимир Крупко. Додає, але цього усе одно не вистачатиме, якщо захворювання на COVID-19 стане масовим. Сам протокол надання допомоги
нам прописують те, що тут дуже багато треба засобів захисту. Якщо взяти на апарати дихальні, ну, у нас на даний етап, на даному етапі є два дихальних апарата в лікарні такого типу, які можуть надавати штучну вентиляцію легень, проводити довгий термін. А хоча в нас в загальному є 10 апаратів, ну, 4 вже такі, що вже вони ще можуть використовуватися, але вже підлягають списанню. 4 такі, що можуть ними користуватися для надання допомоги хірургічному, але для довгої вентиляції продовженої вони не годяться. Тому обладнання, звісно, нам не вистачає. Нам треба хоча б ще два апарати. Найбільша проблема сьогодні у райлікарні – це кадри, зізнається головний лікар Володимир Крупко. Каже, у лікарні гостро не вистачає інфекціоністів. У нас було 3 інфекціоніста, і на даний час завідуючий відділення по стану здоров'я розраховується, і молодий лікар розраховується, тому що теж сімейні обставини є, і в нас залишається один інфекціоніст. Ми не зможемо надати допомогу, тому що без консультацій інфекціоніста ми не зможемо працювати. Якщо ми перекриємо анестезіологів, у нас є достатньо, у нас 9 чоловік анестезіологів є, так. Медсестри, в нас проблем немає, то з лікарями будуть проблеми, так? Просто зійшлося. Хоча нам обіцяють, може, другі райони надати, хоча в других районах не краща ситуація, знаєте. Я не буду углублятися, тому що ви знаєте причину, чому лікарі зараз уходять. Це і оплата, і боязнь, тому що в них є сім'ї. Районна влада робить усе можливе, аби забезпечити районну лікарню усім необхідним, каже заступник голови Дунаєвецької районної адміністрації Вадим Романюк. В нас лікарня, як кажуть, що більш-менш забезпечені, але оці апарати штучної вентиляції нас... Ну, вони в нас є, я вам так скажу. Але якби їх було трошки більше, то, я думаю, було б краще. Сказали, що найближчим часом нам мають також нашу лікарню докомплектувати. Неля Шпулак, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Це була остання інформація на цю годину. Побачимось у підсумковому випуску новин.